А далі про тих, хто воює проти України та потрапляє в полон. Один – рецидивіст крадії з Північної Осетії, який шукав порятунку від тюрми. Другий – чабан із глухого дагестанського села, що хотів підзаробити. Обидва потрапили до рук наших оборонців на свій другий день на українському фронті. Полонені твердять, під час вишколів у навчальному центрі з них знущалися, били командири, колишні вагнерівці, а потім відправили на самогубне завдання, щоб позбутися свідків тих тортур. У мене проблеми були з законами. Я просто пересек ці воєнкомат, ворота пересек, і я там вже недоступен був. І все, що було, все вичеркнули. 49-річний Олег з Північної Осетії – рецидивіст. Вже збився з ліку, скільки має судимостей за крадіжки. Где-то, може, 5,5, скільки там от так. На його обличчі свіжі шрами, каже, упав, коли відвозив поплічника на передову. Впав з мотоцикла, проїхав всю лінію оборони і вклинився, не знаю куди, і, в общем, упав. За деньги. Ви за деньги пошли? Да, так, вийшло. Іман Шаміль – той, кого Олег віз мотоциклом на позиції. Йому 43, чабан з глухого дагестанського села. Захотів підзаробити на війні. Що ви хочете купити? Квартиру, машину? Так, да, так. Да. Тобто ви прийшли вбивати людей, щоб потім улучшити своє матеріальне положення? Ні, людей-то я не вбивав. Скольких українців вбили? Ніскольких. Натомість, жаліється Олег, у навчальному центрі їм ледь не укоротили віку командири вагнерівці. Вони оказались наркоманами і вечором приходили і, ну, іздівалися. З командира ізбивали? Да. За що? Чоловік приходить під наркотиками, 11:00 ночі піднімається, всі сплять. Ложитесь на бок, ложитесь на ок. Ну, іздівательство. Бивші вагнерівці. Одному пробили скулу, а там не ребра з боку і ззади затилок. Кримінальник твердить, щойно приїхав на фронт, його одразу відрядили на самогубче завдання. Я думаю, мене просто хотіли списати, як не потрібно свідчення на наступний день, без бронежилета. Нічого, говорить, тобі не треба. Посадили, говорить, їжджай, прямо їжджай туди, прямо їжджай, і все. 3 години дня. Тож, каже Іман Шаміль, коли вони з Олегом після ДТП на мотоциклі сховались у якомусь підвалі, вирішили, будуть здаватися. Він говорить, який сам, краще будемо здатися. Хоч, кажуть полонені, командири лякали їх тортурами в українському полоні. Живим, говорить, здаватися не варіант. Живим, говорить, здадитись, це, говорить, рівносильно, що оттуда, говорить, мужчина не прийде, якщо, говорить, ми тебе навіть поміняємо, потім, говорить, ти повісишся і все. Мені оказали допомогу, мені зашили голову. А ще Олег розповідає, бачив на окупованій території мобільний крематорій, де спалюють тіла російських солдат. Я знаю, що тут крематорій є, все знаю, ці холодильники забиті цими трупами. Пропав безвісти, пропав безвісти, пропав безвісти. У них одне слово – пропав безвісти. Слідчі СБУ нині працюють із полоненими, а ті кажуть, шкодують, що пішли на злочинну війну Росії. Я зря пішов, і все, от такий момент. Я більше руху не візьму, оружі. Андрій Поч, 4-м Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.